Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Патреоні, на BuyMeACoffee чи спонсорством на Ютубі. Ваші імена на екрані, я щиро вдячний всім і кожному за посильну підтримку. Дякую. Якщо ще хтось захоче доєднатися до цих імен, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Зелене містечко Грінвіль, розташоване в центральній частині штату Алабама, завжди було центром спокою та стабільності. Навіть населення містечка за останні 50 років суттєво не змінювалося і трималося на рівні 8 тисяч мешканців. Расове співвідношення афроамериканців до білих американців тут приблизно рівне і з невеликою перевагою на користь перших. Незважаючи на невелике населення, місто може похизуватися не лише середньою школою, але й невеличким коледжем. Частково дякуючи цьому, більше третини населення міста складає молодь, яка із природнім натхненням розповсюджує легенди про місцеву закинуту церкву, яка знаходиться посеред лісу на самому краю міста. Привиди, банші та інша нечисть постійно кочує з вуст до вуст серед підлітків та студентів Грінвіля, для яких ночівля в закинутій церкві стала своєрідною традицією, випробуванням сміливості. Але іноді в темряві ховається щось чи хтось, значно більш лякаючий за привидів та чарівних створінь. Але щоб побачити це, подекуди варто постаратися, проявити витримку та винахідливість. Але я певен, якщо довго вдивлятися в темряву, можна побачити натяки на відповіді. Ледве помітний силует зла. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Саме до Грінвіля Бетті переїхала зі своєю донькою після знайомства із чоловіком на ім'я Реймонд Спрінгфеллоу. Бетті важко переживала розлучення, і зустріч із Реймондом вона вважала подарунком долі. Тим паче, він добре ставився до пачерки, а та, в свою чергу, любила відчима як рідного батька. 12-річна Шерілін Марлер мала прізвище біологічного батька, втім часто проводила час із Реймондом. Він навіть навчив дівчинку водити трактор, чим та часто хизувалася в компанії друзів. Абсолютно нічого не вказувало на якісь проблеми в їхній родині, які могли б виходити за межі побутових сварок. Шері була дівчинкою, яких часто називають пацанками. Коротка зачіска, гостра на язик і з останнім дзвінком першою вибігає з класу, аби поганяти на велосипеді. Всього за кілька тижнів їй мало виповнитися 13 років, і батьки вже пообіцяли подарувати їй електромопед. Початок канікул був святом для Шері. «6 червня 1984 року вона супроводжувала свого відчима до місцевого банку, де він мав продовжити дію договору і підписати кілька документів. Реймонд збирався поїхати сам, але дівчинка вибігла з дому та вмовила відчима взяти її із собою. Чекаючи у черзі, Шері попросила грошей на банку газованої води. Чоловік погодився, але із умовою, що вона не відходитиме далеко, не затримуватиметься, і вони зустрінуться через 15 хвилин біля його автомобіля. Йому не хотілося втрачати місце в черзі, а найближча заправка знаходилася буквально через дорогу. Коли Реймонд прийшов до свого автомобіля через 15 хвилин, Шері не чекала його там. Він вирішив, що це не схоже на те, що дівчинка просто запізнюється. Для цього не було підстав, але все ж вирішив почекати її ще 10 хвилин. Шері не поверталася. Тож Реймонд зателефонував до місцевого магазину, де працювала його дружина Бетті.
Відповідь на питання, чи не приходила часом до неї Шері за останні 20 хвилин, була негативною. Тому Реймонд одразу ж зателефонував до поліції та повідомив про зникнення 12-річної Шері Лін Марлер. Пошук дівчинки почався швидко, але не дав ніяких результатів, не дивлячись на масштабність. Почати пошук варто було із місця зникнення, і тут в джерелах зустрічається серйозна суперечність. В деяких статтях сказано, що Шері пішла купувати газованку на заправку «Шеврон», яка знаходиться буквально в 2 кроках від Першого національного банку Грінвілля. В інших же сказано, що вона пішла до найближчого торгового автомату. Але незмінним залишається одне – відчим дав їй рівно $1 однією купюрою і бачив через вікно, як вона переходить дорогу. Здавалось би, така дрібна деталь. Але мені вона здалася важливішою, ніж може здатись іншим на перший погляд. Втім, не забігатимемо поперед батька в пекло, адже після невдалих пошуків за розслідування взявся заступник шерифа Грінвілля Лонзо Інгрем. Через багато років в одному із інтерв'ю Інгрем скаже, що поліція робила все можливе, аби знайти дівчинку. Відсутність будь-яких результатів розчаровувала і лякала офіцерів. Справа холола з кожним днем, а це означало, що варто було братися за повноцінне розслідування, виходячи з припущення, що це було або викрадення, або вбивство. І перше, що потрібно було зробити, це виключити із рівняння батьків Шері. В матері було міцне алібі, в той час вона працювала в магазині, а ось відчим був останнім, хто бачив дівчинку. Працівники заправки «Шеврон» не бачили нікого схожого на Шері у вказаний відрізок часу. Працівники банку і зафіксовані підписи на документах свідчили, що він дійсно знаходився там близько 15 хвилин. Вони ж бачили, як дівчинка виходить з будівлі, а відчим залишається. Телефонний дзвінок дружині підтверджувався її колегами. І через 15 чи 20 хвилин після того, як Реймонд вийшов з банку, саме він зателефонував до поліції та заявив про зникнення. Це означало, що якби він і був якось причетний, у Реймонда було всього 15 чи максимум 20 хвилин на будь-які злочинні дії з перервою на дзвінок дружині. Але аби виключити його зі списку підозрюваних, чоловікові запропонували пройти тест на поліграфі. Реймонд Спрінгфеллоу відмовився. Про те, чому не варто надто покладатися на показники поліграфу і які бувають наслідки через надмірну віру в детектор брехні, можете подивитися в окремому моєму відео за підказкою чи посиланням в описі. Навіть зараз багато хто надміру довіряє цій сумнівній машині, а у 80-х тим більше. В той час відмова проходити тест звучала для поліції як «мені є що приховувати». Реймонда викликали на допит, але вже увечері відпустили додому без обвинувачень. Пізніше поліція наполягатиме, що в них не було жодних підозрюваних у справі. Жодні докази не вказували ні на кого конкретного і ніхто не був затриманий. Це означає, що в них буквально не було нічого проти відчима, але його ще не раз викликатимуть на допити більше, ніж будь-кого іншого. Швидше за все, поліцейські усвідомлювали, що йому просто не вистачило б часу вчинити злочин, але раз за разом намагалися змусити його пройти тест на поліграфі, аби це підтвердити, і кожна відмова ставила цю впевненість у його непричетності під сумнів. Чому Реймонд відмовлявся проходити тест на поліграфі? Ймовірно, в нього були якісь інші скелети у шафі, про які не мали дізнатись оточуючі. Це навіть могло бути чимось цілком невинним, дрібниця, яку не хочеш показувати іншим. Від дивного фетишу до подружньої зради. Хто зна. Варіанти, що ж це могло бути, можете залишити в коментарях, або ж свою версію причетності Реймонда. Розслідування продовжилось, але пошуки ставали все менш активними із плином часу. Як це часто буває, згодом активні пошуки припинилися б. Якби не дивний випадок, що стався того ж місяця. Телефонний дзвінок від свідка,
який бачив Шері Лін Марлер. Свідок заявив, що бачив дівчинку, схожу на Шері Лін, в містечку під назвою Сейнт Стівенс неподалік Грінвіля на заході штату Алабама. Це невеличке провінційне містечко із населенням близько 500 мешканців. Свідок начебто бачив її в компанії якогось чоловіка. Дівчинка виглядала засмученою. Чоловік, що її супроводжував, на вік трохи більше 50 років. На зріст невисокий, близько 170 сантиметрів. Худий, із обвітреним обличчям та зморшками навколо очей. Заяву задокументували, але вона не сильно вплинула на хід розслідування. Поліція вирішила, що ця заява недостатньо достовірна. Свідок міг бачити іншу дівчинку, схожу на Шері, із батьком чи іншим членом родини. Зрештою, після гучних зникнень до поліцейського відділку можуть надходити десятки, а то й сотні дзвінків від бажаючих допомогти і від всілякого роду божевільних. Чому взагалі хтось мав звернути увагу саме на цей дзвінок? І хоча поліція стверджуватиме, що тоді робили все необхідне для пошуків, цілком очевидно було, що розслідування практично зупинилося. Але ось ще один, другий дзвінок. Цього разу з іншого штату, з Джорджії. Новий свідок заявив, що бачив дівчинку, схожу на Шері Лін, на парковці для вантажівок далекобійників у містечку Конлі. Звісно, цьому дзвінку б теж не надали належної уваги, якби не опис чоловіка, що супроводжував її. Віком за 50 років, невисокий на зріст, зморшки навколо очей. За словами свідка, дівчинка називала його Біджей. Це могли бути як ініціали, так і скорочення прізвиська на кшталт Великий Джек, Біг Джек. Звісно, ці свідки могли говорити про різних людей, просто дивний збіг. Але, як то кажуть, один раз випадковість, два – це збіг, а три рази – це вже закономірність. І схожий дзвінок повторився ще раз, того ж року. Цього разу свідок бачив дівчинку, схожу на Шері Лін, в торговому центрі Нового Орлеану, штат Луїзіана. І знову у супроводі невисокого худого чоловіка віком за 50 років зі схожим описом зовнішності. Свідки не знали про заяви один одного, які шанси такого збігу. Однак, якщо вірити всім трьом, виникала нова проблема, яку неважко помітити, просто поглянувши на карту. Хронологічно, потенційний викрадач мав би спочатку поїхати із Шері Лін на захід, до містечка Сейнт Стівенс, тоді далеко на схід в інший штат Джорджію, а тоді знову на захід, ще далі, до Луїзіани, де їх бачили востаннє. Трохи заплутаний маршрут, чи не так? Якщо ми приберемо друге місто в Джорджії, вийде більш логічний шлях, однак тоді доведеться забути про ініціали BJ і ще деякі важливі деталі, адже про них повідомляли саме з містечка Конлі. Як би там не було, аби поставити крапку в офіційній версії, доволі складно визначити, які з цих заяв свідків були правдивими, а які помилковими. Тож поліція офіційно класифікує цю справу як викрадення, не пов'язане із родичами, і вона досі залишається нерозкритою. Минали роки, і зникнення Шері Лін Марлер перетворилося в свого роду міську легенду для учнів та студентів Грінвіля, які, як ви знаєте із початку відео, дуже полюбляють такі містичні історії. Навколо церкви, що стоїть на околиці міста, ходить безліч легенд. Хтось каже, що бачив на цвинтарі поруч тої церкви привида маленького хлопчика. Хтось – привида дорослого чоловіка. Іноді це привиди солдат Конфедерації, а іноді це містичне створіння під назвою Банші. Так чи інакше, ці розповіді пов'язують із тими чи іншими реальними подіями. І тепер до них доєдналася історія Шері Лін. Юних дівчаток лякають тим, що якщо вони не слухатимуться батьків, то зникнуть точнісінько як вона. В нових легендах примара якогось чоловіка забрала Шері. Але в мене є версія куди простіша.
Зараз будьте обережні, частина із офіційною версією завершена. Зараз будуть виключно мої розмірковування, тож майте на увазі. Пам'ятаєте, на початку відео я звернув вашу увагу на невідповідність стосовно того, куди Шері пішла купувати газованку? Я зроблю припущення, що вона таки пішла купувати її саме до торгового автомату. На це в мене є дві причини. По-перше, працівники заправки не пам'ятають, аби в той час до них заходила якась дівчинка. По-друге, торгові автомати не видають здачі, чи точніше здачі не видавали автомати 80-х років. Здавалось би, дрібниця абсолютно не пов'язана зі справою, але почекайте. Я допускаю, що Шері звернулася до незнайомого чоловіка неподалік, аби розміняти 1-доларову банкноту, яку дав їй Реймонд. Чоловік завів з дівчинкою розмову, якось обдурив її, наприклад, сказав, що гаманець в його машині. Вона могла піти із незнайомцем, будучи впевненою, що це лише на хвилинку, і більше її ніхто тут не бачив. Також цю версію я можу використати, аби пояснити такий дивний маршрут, на якому Шері бачили свідки із чоловіком, завжди схожим описом, але в різних штатах. Звісно, завжди є ймовірність, що всі ці заяви були помилковими, але давайте припустимо, що все ж всі 3 дзвінки стосувалися саме Шері. Що якщо викрадач був далекобійником? Нагадую, другий свідок бачив його на парковці саме для далекобійників. Тому ця друга локація така важлива, адже є наріжним каменем моєї сумнівної та все ж, як на мене, правдоподібної версії. Що якщо викрадач сказав дівчинці, що його гаманець у вантажівці? І це було б логічно, адже це буквально місце його роботи. Якимсь чином він вмовив її сісти у кабіну, а тоді збрехав, що він дуже поспішає і їй доведеться зовсім трішки проїхатися із ним. В результаті спантеличена дівчинка вже опинилася в іншому місті, без засобів зв'язку, не знаючи, де вона знаходиться. Викрадач міг пообіцяти, що ось-ось закінчить справи і поверне її додому. Він навіть міг їхати у правильному напрямку, чи навіть повз її будинок. Але згодом вона опинилася ще далі від дому. Це лише версія людини, яка не має стосунку до розслідування, але для неї потрібно лише, аби дівчинка повірила незнайомцю на самому початку. А потім вона поводилася тихо, просто очікуючи, що скоро повернеться додому. Однак цього так і не сталося. Але, звісно ж, залишається версія, в якій Шері міг викрасти хтось із близьких чи родичів. І зараз ви почуєте найбільш таємничу, загадкову і зловісну версію подій. А починається вона в 2012 році, коли у Фейсбуці було створено сторінку «Шері Лін Марлер досі вважається зниклою». Цю сторінку веде мешканка Грінвілля на ім'я Райан Андерсон, і вона стверджує, що самостійно розслідувала цю справу зникнення із моменту створення аккаунту у Facebook. Спочатку це була просто інформаційна сторінка, що поширювала загальну інформацію та закликала охочих ділитися нею. Але все змінилося в 2018 році. Тоді Райан вперше опублікувала фотографію, яку начебто знайшов покійний брат Шері в одному із покинутих трейлерів десь у сусідньому окрузі Батлер. На її думку, ось це фото було зроблене через кілька років після зникнення, і на ньому зображена саме Шері Лін із невідомою дівчиною. Її версія полягає в тому, що Шері викрав хтось знайомий, ймовірно родич, але не її відчим. Тому вона і не чинила опору. Викрадач забрав її до сусіднього округу, де вона й залишилася до певного часу. Лише кілька років тому, вже в 20-х, на тому ж аккаунті було поширено ще одну фотографію, яку начебто той же брат знайшов в Біблії в одному із таких же трейлерів. Якби не зв'язок із зникненням, на перший погляд здавалося б, що це просто якась стара фотографія свині, трохи моторошна, але на цьому все. Однак ентузіасти одразу помітили ось це. На їхню думку,
на фотографії видно людську голову. Після цього одразу з'явилася версія, що Шері Лін була викрадена другом родини чи безпосереднім родичем, утримувалася проти волі роками, а пізніше була вбита та згодована свиням. Одразу напрошуються асоціації з канадійським серійним вбивцею Робертом Піктоном, який саме таким чином позбавлявся від своїх жертв і з 1978 по 2001 рік таким чином позбавив життя щонайменше 26 жінок, а підозрюється у ще більшій кількості. Тож це не якась фантастична історія, таке вже відбувалося раніше і не так давно. Тут варто зауважити, що на звернення громадян ФБР відповіли, що ніколи не мали в розпорядженні цих фотографій. До них ніколи ніхто не звертався із проханням перевірити якусь закинуту ферму чи іншу територію в цьому окрузі. І ви не знайдете ніякої інформації про цю версію в жодних офіційних джерелах. Лише спекуляції ентузіастів у Фейсбуці, на Reddit чи спеціалізованих форумах. Тож якою б моторошною ця версія не була, слід припускати, що вона може бути не більш ніж містифікацією людей, які жадають уваги за рахунок чужого горя. Але, можливо, у цій справі таки заховано щось значно більш моторошне та лихе. В 2003 році Реймонд Спрінгфеллоу помер у лікарні з природних причин. Перед смертю в нього була важка розмова із дружиною, Бетті. Він сказав їй, що вважає себе винним у зникненні Шері Лін, і він хотів би просто встати з ліжка і привезти її додому, але, на жаль, він не знає, що з нею сталося. Згідно слів жінки, під час тієї розмови він плакав. І це останнє, що вона про нього пам'ятає. Бетті Спрінгфеллоу продовжує пошуки доньки навіть сьогодні. Через рік після зникнення Шері Лонзо Інгрем став шерифом поліції Грінвілля. Саме він займався пошуками увесь цей час. Шері Лін вважається зниклою вже 40 років. Зараз їй мало б бути вже за 50. Але як би дивно це не було, справа досі відкрита. Хоча схожі розслідування природньо закривають приблизно через 20 років. Ба більше, справа зникнення Шері Лін Марлер – це найстаріша відкрита справа безвісти зниклої у штаті Алабама. Все через те, що поліція досі вважає, що Шері Лін може бути живою. Іноді запитання просто залишаються без відповідей. Але ми продовжуємо відчайдушно вдивлятися у темряву, вірячи, що відповідь в кінці шляху може бути втіхою, незалежно від того, які откровення вона для нас приготувала. Я щиро бажаю знайти відповіді всім тим, хто їх потребує, адже хто зна, можливо, відповідь на ваше питання прийде вже наступної півночі.